О, всім привіт! Мене звати Мілдред Монтег. Я дружина Гая Монтега, пожежника. Хочу сказати, що книжки – це марна трата часу. Вони зовсім не потрібні. Це не цікаво. Набагато цікавіше дивитися телевізор. Наприклад, телевізійні шоу, серіали та багато інших програм. Телевізор для мене – це все. Я навіть не уявляю життя без нього. Ой, вибачте, будь ласка, зараз в мене починається нова серія мого серіалу. Тому всім па-па.